У топ-групі провідних університетів світу, на першому місці серед університетів України та в лідерах за галузевими рейтингами THE. Сумський державний університет обертів не збавляє і має 5 зірок за кількісним і якісним складом викладачів, задоволеністю студентів, якістю навчання, його умовами та доступністю, а також соціальною спрямованістю діяльності. В рейтингах перемагає не той, хто перший, а той, хто рухається швидше, аніж інші. Наш університет пройшов державну атестацію в частині провадження наукової діяльності. Ми отримали перше базове фінансування наукової діяльності. Хотів би відмітити це відзначення колективу наших вчених, премію Кабінету міністрів України для за розробку і впровадження інноваційних технологій. Та це далеко не єдиний привід для гордості. Нам вдалося першими в Україні запровадити технологію віртуальної академічної мобільності в нашому університеті. Це за допомогою таких всесвітньо відомих технологій, як Collaborative Online International Learning. 2021 рік теж відзначився рекордною кількістю грантових проєктів, які виконує університет. Ми сьогодні перші за показником багатьох проєктів за програмою Erasmus+, яка є найбільш масштабною і фінансується Європейським Союзом. Серед визначних подій 2021 року – присвоєння університетом звання почесного професора відомому на весь світ науковцю українського походження, директору Інституту наноматеріалів університету Дрекселя Сполучених Штатів Америки Юрію Гогоці. Видатний учений є першовідкривачем та дослідником класу двовимірних неорганічних сполук Максенів. Наразі триває спільна робота групи Юрія Гогоці з науковцями медичного інституту СумДУ над вивченням використання потенціалу Максенів у біомедицині. З ним давно вже є співпраця, але зараз активно почала розвиватися співпраця, пов'язана з використанням розроблених їми матеріалів. Наноматеріали, які використовуються, мають широке застосування в різних технологіях. Наприклад, у медицині вони можуть бути використані для транспорту ліків, можуть бути використані як покриття для імплантів. Традиційно виш, серед вихованців якого рекордсмени та призери Олімпійських ігор, чемпіони світу та Європи, може похвалитись спортивними досягненнями, що підтверджують підсумки зимових і літніх універсіад. Маємо другий показник серед всіх закладів вищої освіти України. Перед нами тільки Київський національний університет фізичної культури і спорту. Та не спортом єдиним. Студенти СумДУ вибороли на всеукраїнських конкурсах студентських наукових робіт 131 призове місце. Показник є найбільшим за всю історію університету щодо вподобань і популярних напрямків інженерно-технічні спеціальності і IT. Суттєво збільшився прийом цього року на факультет електроніки та інформаційних технологій, і теж є рекордний прийом на IT-спеціальності, комп'ютерні науки. Ну, цьому, напевно, сприяло в тому числі те, що університет протягом року уклав такі топові угоди з IT-компаніями по створенню навчальних центрів. А абітурієнт обирає університет, де є такий навчальний центр, це дає можливість, а в тому числі мати вже перше місце роботи доволі пристойне. Через пандемію студентська спільнота не мала можливості проявити себе максимально яскраво. І це ректор СумДУ називає найбільшою втратою року. Незважаючи на пандемію, ми вперше цього року перейшли рубіж кількості іноземних студентів, які навчаються, більше 2000. Це теж говорить, що пандемія пандемією, а університет, який налаштований на працю, продовжує бути успішним. Університету вдалося, так би мовити, вакцинуватися. І ці вакцини – це і є наші надійні міжнародні партнери. Дійсно, вони нам надали ключі від кордонів. Більше 200 наших студентів, співробітників змогли подорожувати і насолоджуватись привілеєм фізичного або фейс-ту-фейс спілкування. Започаткували довготермінові партнерства з університетами з таких країн, як Іран, Філіппіни, Кенія, Ефіопія, Таджикистан. Активна інтеграція до світового простору. Нині СумДУ співпрацює з понад 300 навчальними закладами з 55 країн світу. В амбітних планах вишу, аби на земній кулі не залишилось місць, де СумДУ не має друзів і партнерів. Анна Світлична, Андрій Чешенко, Володимир Сурков, АТВ.